Предстоятель УПЦ митрополит Ануфрій вручив нагороду одному з політиків за благодійну та законотворчу діяльність. Про це далі. Вадим Новинський отримав високу нагороду від Української православної церкви. Глава фракції опозиційного блоку був нагороджений орденом Різдво Христове. Більший кредит мені дан цим орденом, який я ще повинен буду відпрацювати, тому що я чоловік недостойний, не заслужив такої високої нагороди за те, що я роблю. Ну, це кредит блаженніший мені видав. Я повинен буду своєю дальнішою життю, дальнішою своєю роботою відпрацювати просто це діло. Радість переповняє. І, звісно, це було все неожиданно для мене. Звісно, приємно отримати награду з рук представителя церкви. Як зазначив митрополит Онуфрій, орденом народного депутата удостоєно за почесні труди і захист Української православної церкви. Це і його допомога, і монастиря прихода, життя допомога, його труди, які він приймає в законодавчому проході, в Верховній Раді, як депутат Верховної Ради України, відстоює і наші права, наших віруючих православних християн, і права всякого чоловіка, який не хоче жити благочестиво і Христом на землі.